Тільки я пам'ятаю, в мене зараз є чотири звіти, чотири команди, да, хтось один не зробив, якась команда. Добре, скільки, крім однієї команди, всі інші відправили мені звіти лише сьогодні, тоді зробимо так. Я буду по ходу перевіряти. І будете зразу здавати залік. Так, яка команда готова? Добре. Тоді почнемо, як дасть комп'ютер. Так, третя команда. Григор'єва, Костецька, Ракович. Є? А, будь ласка, почекайте, в нас ще одна учасниця не прийшла. Трошки можна ми не перші? Добре. Яка команда є? Є Бондарчук, Яненко і Зоренко, так. Мазуренко. Перша команда. Да. Так, добре. Тоді перша команда. Бондарчук. Зараз я собі зразу пишу. Так, команда, включайте відео, щоб я бачив, з ким я розмовляю. Так, Бондарчук Ярослава. Віола, ну. Наталя. Добре, бачу. Ага, так, у вас один плюс один. Так. Добре, дивимось, що ви тут зробили. Віола, Так. що таке хуїз? Ну, хуїз взагалі це протокол запитів та відповідей, який побудований на основі TCP. Він зазвичай використовується саме для надання інформаційних послуг користувачам інтернету. Він там повертає інформацію про зареєстровані доменні імена, блоки IP-адрес, сервери імен та багато іншого. Ми використовували тут утиліту і в Linux хуїз, і вона є клієнтом самого протоколу хуїз. Для спілкування з сервером Whois або ще можна сказати хостом бази даних. І там перелік видно, що нам вибивало це IP-адрес. Зараз я відкрию там блоки IP-адрес. У нас там наш протокол домен, тобто який у нас був, там різні N-сервери, тобто name-server, це вже потім DNS-и, які в нас були, коли він був створений, коли модифікований, коли вже буде закінчуватися і таке інше. Добре. Ярослава, які у вас відмінності між отриманими результатами? Між отриманими результатами в чому відмінність? Ну, у вас утиліта була, Луїс,
І ви використовували веб. Між веб-службою і самою утилітою. В веб-службі, бо, в принципі, отримали інформацію про сервери, отримали контакти технічні. Ми не було отримано у веб-службі номерів і не було отримано, зараз перевірю, адрес не було отримано у веб-службі. Ті, які були отримані при, з утилітою Huis Linux. Добре. І що таке діапазон мереж? Діапазон мережі – це кількість адрес у кількість адрес хостів в даній мережі. Добре. Наталя, що таке NS-сервери? NS-сервери – це сервери, які перетворюють доменні імена на IP-адреси або, ну, у зворотньому порядку. Віола, запис MX на що вказує? Він відповідає за Mail Exchange, тобто він вказує на сервер або сервери, які для обміну поштою для даного домену. А що таке SPF? Ой, це цікава штука. Це записи, які відповідають за те, що дозволяє домену вказати саме, які сервери можуть надсилати електронні листи від його імені. Там відповідає CPF стоїть як Sender Policy Framework за стандартом ідентифікації електронної пошти. Добре. Добре. Ярослава, запис А на що вказує? Просто. П'єр записи вказують на А, записи вказують, виходить, на П'єр записи. А П'єр записи на що тоді вказують? Вони. Ні. Давай так. Перед очима є звіт? Так, є. Так, ось що я бачу. Використовували утиліту DIG. Да? Угу. Знайшла, да? Зараз. Ще. Скріншот дивимось. Все написано. Answer sections. 1 плюс 1, 7, 6, 7, in, A, і далі йде що? Це ім'я, воно пов'язує ім'я хоста з IP-адресою. Протоколу IP-4. Так, то есть запис А вказує на IP-адресу. Так, а тепер на що тоді вказує PTR запис? Це зворотний DNS запис. Він пов'язує IP-адресу хоста з його, виходить, канонічним ім'ям.
Добре. Наталя, що таке автономна система? Автономна система – це якби група з одного або кількох префіксів IP, якими керує один або кілька мережевих операторів, які підтримують єдину чітко визначену політику маршрутизації. Угу. І зразу тоді, що таке БГП? БГП – це Border Gateway Protocol, це єдиний протокол маршрутизації між автономними системами в мережі інтернет. Дивіться, що ви тут знайшли. Єдине було запитання стосовно з'єднань через те, що через вкладку PIRS там для другої АЕС з'єднань було аж 21 з'єднання, але по графу основних там 3. Треба було записати як 21 всі, чи основні 3, які були показані на графі, там самі початкові. Там ще... Достатньо 3. Просто... Так, хто у нас? Угу. Ярослава, утиліта Trace Route, що виконує? Вона показує шлях до даної IP-адреси. Це виходить проходження пакету до місця призначення. Добре. Віола, що таке Shodan? О, Shodan – це класна річ. Це пошукова система, яка дозволяє користувачам здійснювати пошук різних типів серверів. Це можуть бути веб-камери, це можуть бути ті ж самі звичайні сервери в нашому розумінні, це можуть бути маршрутизатори, які підключені до інтернету, і можна використовувати різноманітні фільтри. Можна знайти інформацію про програмне забезпечення сервера, про які веб-додаткові штуки воно може використовувати. В нас було навіть там, ми знайшли за допомогою Shodan, було вказано, як шифрується, боже, зараз скажу, сертифікат, так, CCL. Тобто, який його серійний номер, там ця вся інформація є. Додаткового ми нічого, на жаль, не отримали. Ось. Але, в принципі, пам'ятаю з минулого року, що там можна знайти різні там додаткові, які ерори були, всяке, які, можуть бути, помилки виникали, які загрози на певній IP-адресі і таке інше. Там відкриті порти. І все. Добре, дуже добре. Так. Наталя, що таке Maltego? Нічого використовується. Це програма для пошуку інформації, яка формує граф на основі аналізу зв'язків, тобто якби вона показує зв'язки між інформацією, яка розміщена в різних джерелах в інтернеті.
Тобто, ну, вона шукає інформацію у відкритих джерелах і все, що знайде, збирає схему і будує логічні зв'язки між даними. Добре. Ярослава, що вдалося знайти за допомогою програми ФОКа? За допомогою програми ФОКа мені вдалося знайти два юзера, це OnePlusOne та KAlex. Також проаналізувавши документи, в одному з них було розпершено імейл Калиновський OnePlusOne.tv і, в принципі, і дві IP-адреси. Більше інформації ФОКа не надала. Так. Далі, Фільбін. Так, бачу, Хевбін знайшли витік, да? Перевіряли поштову адресу. Так. Що, дівчата, свої поштові адреси перевіряли? Так, перевіряли. Знайшли щось? Мені страшно тут посмотреть. Добре. Там нічого не помню. Все добре. Так, і що знайшли з PastBin? З PastBin не було нічого знайдено. Були вставлені всі IP-адреси і всі пошти, які попередньо були знайдені. По них ніякої інформації не було. І пройшовшись по домену oneplusone.ua.com.net теж, ну і інших теж нічого не було знайдено. Я проходилася по доменах, які були знайдені утилітою тулзом Maltego. У нас їх досить, ну, достатньо було. Добре. Так. Все. Добре, дівчата, дякую. Можете бути вільними. Дякую вам. Сьогодні. Дякую, до побачення. Дякую, до побачення. До побачення. Так. Наступна команда, хто готовий? Ну, третя команда вже прийшла наша. Поліна. Ну, це Григорієва, в нас Костецька та Арикович. Третя команда. Так, бачу. Так, включайте камери. Так, Григорієва, як звати? Ольга, да? Так. Костецька Аліна, да? І Поліна, да? Добре, так. Зараз дивлюсь. Ольга, що таке Whois? Whois – це така утиліта, за допомогою якої ми можемо зібрати, вибачте, телефон. Це утиліта, яка збирає інформацію про домен, може сказати нам, хто є власником, на кого зареєстровано, там дати певні телефони, адміністративні, технічні контакти, і також там деяку інформацію, наприклад, адреси або реєстратор домену, ну, тобто також дату зміни, ну, і дату реєстрації, можливо. Також у нас ще є графічний інтерфейс, через, тобто, інтернет ми можемо цю інформацію отримати за допомогою утиліти в Linux.
Так, які розбіжності були між отриманими результатами? А, ну, взагалі, в нас не працювала ця ось QIS, яка через саме браузер, вона чогось грузилась, грузилась і не догрузилася, тому ми використовували іншу, і вона зараз називається, згадаю, 2IP, і там у нас не було ніяких розбіжностей, тобто видало все те саме. Угу. Ось. Добре. Поліна, що таке NS-сервери? NS-сервери – це дочірні сервери DNS, ну, з англійської name-server, от, і там для правильної роботи там має бути як мінімум NS, два NS-сервера, от, вони зазвичай називаються там NS1, NS2, от, і там міститься там доменні імені, там, де знаходиться сайт, там, пошта, для яких доменів я купувалася. Угу. І вони розміщують... Яка основна задача? Яка основна задача серверів? Ну, щоб якби сервер правильно працював. Ну, домен на ім сервер. Сервер, що він робить? Зв'язує домен ім'я з IP. О, точно. Хорошо. Аліна, да. Запис 4 букви «Ей» на що вказує? Це... 4 букви «Ей». 4 букви «Ей» вказує на те, що ми хочемо отримати IPv6 адресу, яка пов'язана з даним доменом. Будь ласка, голосніше трошки. Ми хочемо отримати IPv6 адресу, яка пов'язана з даним доменним іменем. Це запис, який пов'язує доменне ім'я з IPv6 адресу. Угу. А запис PTR на що вказує? На те, що ми, він пов'язує IP-адресу версії 4 з доменним іменем, тобто ми вказуємо IP-адресу і воно шукає нам доменне ім'я. Так, так. Да. Це зворотний DNS-запис. Угу. Угу. Ольга, MX запис на що вказує? На mail-сервер, тобто на ті сервери, які в нас можуть обмінювати повідомлення від імені цього домену. Угу. І зразу тоді SPF запис на що вказує? Це спеціальний запис, де там міститься перелік усіх доменних імен, а від імені яких може надсилатися пошта, та там вказані також специфікації, спосіб передачі, тобто там протокол цієї маршрутизації пошти. Список довірених серверів, з яких можна відправляти пошту. Так, ну, якщо коротко. Да. Аліна, команда DIG. Yeah. Скажіть все, що знаєте. Ну, це команда з терміналу Linux. От, вона дозволяє задавати якісь різні типи запитів і запитувати ну, якийсь сервер. От, наші є аналогом NS Lookup. От, ми там за допомогою... Так, мене чути? Так, да. Так. Хорошо. От, да. Якраз завдяки оцій от команді ми знаходили оці от MX, A, NS записи. Угу. Угу.
Так, прошу увагу всім. Там зараз перерветься зв'язок, да, закінчується час, то щоб всі перезайшли, як обірветься. Так, добре. Аліна, так. Що таке АЕС? Це автономна система, це група одного або декількох префіксів, або, ну, тобто блоків IP-адрес, які належать зазвичай одному або декільком інтернет-операторам, і в них є чітко визначена маршрутизація. Так, і зразу, що таке протокол BGP і для чого він? BGP – це протокол, який дозволяє встановити маршрутизацію між оцими АЕС. Тобто він використовується, він збирає інформацію від кожної АЕС і визначає, наприклад, найкращий шлях від одної точки до іншої. Добре. Поліна. Утиліта Trace Route, що виконує? Вона показує нам весь маршрут, і от ми перевіряли якраз таки на своєму, і вона от по хопам показує, ну, да, якби маршрут, який можна, ну, там IP пишуться, от, і у кожного там IP є IS number. Давайте я зараз перезайду і ми продовжимо. Добре? Так.